Наразі в Смілі збільшилась кількість захворювань на респіраторні хвороби, і в тому числі на ковід, і збільшилась відповідна черга людей у ковідні кабінети. Можливо, нагадати людям, як їм діяти, щоб не утворювались такі великі черги, все ж таки звертатися спочатку до сімейного лікаря, вже діяти за тими інструкціями, які надає сімейний лікар. Так, нагадаю про те, що в нашому місті існує три таких кабінета для дорослого населення. Розташовані вони за адресами: вулиця Героїв Холодноярців, 82А, на другому поверсі, це приміщення Смілянської міської лікарні. Друге, це за адресою вулиця Соборна, 120, приміщення третьої амбулаторії, і за адресою вулиця Тараса Шевченка, 1, двоповерхові будівлі, розташовані ці кабінети. Це для дорослого населення. Також для дитячого населення є кабінети також по вулиці Соборній, 120, окремо від дорослих ковідний кабінет, і по вулиці Кармелюка, 78, в приміщенні дитячої амбулаторії, що розташована біля 7-ї школи. Ці кабінети працюють щоденно, окрім неділі, суботи та святкових днів. Працюють вони з 8-ї години до 15-ї години, приймають там сімейні лікарі, терапевти та педіатри. А також в цих амбулаторіях існують кабінети для забору ПЛР-мазків. Для того, щоб людині попасти в цей кабінет, є два шляхи. Перший шлях, і він буде самий правильний, це звернутися до свого сімейного лікаря в телефонному режимі. Сімейний лікар проконсультує пацієнта, розповість, що йому робити і куди звертатися. Так як не завжди є необхідність звертатися до ковідного кабінету, тому що хвороба може протикати легко і надаватися якась кваліфікована медична допомога. Але якщо є показники, то да, людині потрібно буде звернутися до цих кабінетів. Хотів би зазначити те, що на даний час велика захворюваність в нашому місті. На сьогоднішній день підтверджено ПЛР-мазками 628 чоловік, із них 89 дітей. Це велике навантаження на нашу медичну систему. Тому обов'язково треба зв'язатися зі своїм сімейним лікарем і взяти у нього всі інструкції, що діяти в цьому випадку. Наскільки я знаю, хворіють і сімейні лікарі також. Якщо твій лікар захворів, куди звертатися тоді пацієнтам? В реєстратуру той амбулаторії, де задекларований цей пацієнт. І вже там йому нададуть теж цей маршрут, який... Розкажуть, куди йому зателефонувати, щоб отримати цю інформацію. На даний час дійсно є велика кількість медичних працівників, які захворів. Чому ви не можете більше посадити лікарів на прийом в ковідних кабінетах? Тому що помімо ковіда існують і інші захворювання. І ці ковідні кабінети створені якраз для того, щоб розділити потоки населення інфікованого і неінфікованого. Тому в кабінеті сидить лікар з медичною сестрою, яку приймає тільки інфікованих або людей з підозрою в інфікованості, тих, в яких є підвищення температури. В інших кабінетах приймають людей, які не несуть загрози для пацієнтів, які знаходяться в коридорах і очікують своєї черги. Також було б дуже добре, коли пацієнт записується в електронну чергу і йому повідомляють, на яку годину йому бажано прийти, щоб люди приходили біля цієї години, а не за півтора або за час. Це ви маєте на увазі звичайний прийом у сімейного лікаря? Звичайний, так, звичайний прийом, тому що йде скупчення населення, і ці люди не завжди повідомляють реєстратора і лікаря, що в них є підвищення температури, що в них є ознаки як захворювання. Тому, щоб запобігти захворювання, треба прийти на той час, коли писав реєстратор. Також не забувати про те, що треба використовувати маски, індивідуальні засоби захисту. І їх використовувати не тільки в лікувальному закладі, а і коли людина передвигає по вулиці, коли в транспорті їздить, коли відходить в магазини, коли спілкується з іншими людьми. Маски – це обов'язково. А в кабінети ковідні там немає запису, немає якогось розподілення за часом? Немає.
немає. Там жива черга. І якось записатися це неможливо, тому що один лікар на всю амбулаторію. А враховуючи дефіцит лікарів спричинений не тільки тим, що лікарі хворіють, а взагалі дефіцит лікарів, не зможемо на даний час відкрити декілька таких кабінетів. А самі сімейні лікарі, які направляють вже на цей тест, вони не можуть якось своїх пацієнтів розподіляти? Хтось зранку, хтось там на 12, хтось на годину? Річ в тому, що маски приймають до часу дня в місті Черкаси, в центральній лабораторії. Тому нам треба їх не тільки забрати, а їх треба упакувати і відправити, і довести якось до лабораторії. І там їх треба ще і здати. І здати так, як то потребує протокол. Тому і забор ПЛРів відбувається не на протязі цілого дня. Вакцинальна кампанія у Смілі продовжується. Як багато смілян вже провакциновані і наскільки зараз масово йдуть? Останнім часом впали відсоток людей, які бажають вакцинуватися. На 20.01 на нашому місті однією дозою провакцинувалося 24861 людина, а двома дозами провакцинувалося 23355 осіб. Це дуже низький показник вакцинації. Для того, щоб подолати любу інфекційну хворобу, потрібен колективний імунітет. Колективний імунітет може бути тільки тоді, коли вакциновано не менше 95% населення, яке проживає в цьому ареалі. Тому зараз ми продовжуємо вакцинацію. Ті вакцини, які дозволені Міністерством охорони здоров'я в нашому місті, є. На даний час існує центр вакцинації, який знаходиться в будинку культури в центрі міста. Також є кабінет вакцинації, який знаходиться за адресою Тараса Шевченка, 1 на першому поверсі, 108-му кабінеті. Також у нас є мобільна бригада, яка виїздить для людей, які не можуть фізично потрапити до цих кабінетів. А також ми вакцинуємо організовані групи населення, якісь підприємства, садочки, школи. Якщо є бажання вакцинуватися на підприємстві, керівник підприємства може зв'язатися зі мною або з заступником, домовитись за вакцинацію, ми приїдемо і все зробимо. Тим паче, що наказом МОЗ зменшили термін, коли можна робити бустерну дозу особам, вакцинованим першими двома, з 6 місяців до 3 місяців. Людина сама повинна визначати, що їй вже потрібна бустерна доза, тобто вона відраховує? Якщо пройшло 3 місяці після введення другої дози, людина може звернутися або в центр вакцинації, або на пункт щеплення, і його щеплять третьою бустерною дозою.